усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз іду в Аврору, хочу подивитися ту кружку, про яку я вам казала в минулому відео. Але знаєте, про що згадала? Згадала відео, я бачила його в тіктоці, там де чоловік каже, показує iPhone 15. І каже, це треба ж було жінці купити телефон за 50, боже, я навіть не знаю, скільки він коштує, за 50 тисяч гривень, для того, щоб вона пішла в Аврору та купила собі чехол на нього за 75 гривень, та ще й зелений. Оце і я зараз іду в Аврору подивитися якусь таку собі кружку для прогулянок, щоб пропити ту водичку, яка мені до вподоби. Для прогулянок. Що так приємно. Я в школі вже не працюю майже 10 років. І тільки що йду, і зі мною вітається жіночка. Це батьки наших учнів, хоча учні вже мають і своїх діточок. І вона йде і вітається. Добрий день, Тетяна Григорівна. Я так, так приємно пам'ятають. Так, світлофор. Поки що червоний, тому зачекаємо. Думаю, що воно таке в носі свербить? А може починає пух літати? От. От. Завжди він наприкінці травня був. А це щось на початку. Так, пішли. Обожнюю ранок в моєму місті. Так, заходимо в Аврору. Там-пам-пам. А де їх дивитися? Де їх дивитися? Це зверху, мабуть, це пляшки. Я дуже давно не була в Аврорі. Де їх подивитися? Це для діток якийсь посуд. Ну, мабуть, для діток. Якість бажає бути кращою. Але це таке. О, ось якісь пляшки є. Не знаю. 169 гривень. 160. Ні, а знаєте що? Я в Юск, знову ж таки мене тягне в Юск. Я в Юск бачила як пляшки. Та ні. Ви уявляєте себе, Таня йде по місту з такою чашкою. Ні. На сьогодні, мабуть, ні. Не хочу. Так, так, так. Ось таку чашку купувала моя знайома і каже, зовні начебто норм, але і мити незручно, і щось там, вона з квіточкою купувала, а, ось з квіточкою, вона купувала ось таку, каже, ні, більше не хочу я таких моментів, хоча виглядає начебто так цікаво, да? Ну, це діло смаку, дівчата. Так, добре, все. А пляшки тут я не бачу. Ну, то хіба що то термоси. 169, 199. О, для веселих прогулянок 169 гривень. Бачите, соломинка є така. А, все, пляшка 77. Ой. 99 така, а 77, та, а 77 ось така. Ні, не хочу, не хочу. Що ще, та більше нічого.
Новинка. Мені, до речі, сподобалась для організації там чогось. Ану, це про неї. 87. Де тут пікати? Встановлюй додаток Абанку та реєструй за кілька хвилин. 129. Швидко каса. Це каса самооцінювання. А що 77? А що тут стоїть? Ото треба дівчата пікати, якщо 129. На швидко касі можна тільки карту. Підход, скануй та швидко. Тарам-пам-пам, парам-пам-пам. Ну все, мені більше нічого не треба. Ходити, як було, то заглядувати я не хочу. Йдемо з вами далі. Хотіла зайти в сільпо. Ну, зараз же ранок. Хотіла зайти в сільпо. Там ранкова кава з такою класною знижкою. І піти пройтись трішки в парк. Але я ж наділа білу кофтинку, а я така, знаєте, нагороди собі тут поставлю тільки так, тому думаю, ні. Але як приємно взяти каву і трішки побути на самоті. Бувають такі моменти, і це дуже, до речі, корисні моменти. Але треба було щось темненьке одягати. Я ж народилася в рік свині, розумієте? Я ще та порося. А зараз трішки зайду в парк, як я от вам завжди кажу. 10-15 хвилин на природі, біля ялиночок, то це не завадить. От, трішки. О, Таня знову мотивується. Ні, я собі дала слово, дівчата, я буду змінюватися, я не хочу. Піддаватися якимось таким емоціям, коли ти себе жалкуєш. О, отак, правильно. Тому що у мене живі думки, я що думаю, те я й кажу, я не підбираю слів. Тому і я вирішила, знаєте, трішки раніше якось виходити, тому що сніданки і таке-сяке, це зрозуміло. Але якось так треба перелаштувати свій розклад дня, щоб я дуже-дуже зранку була в парку і починати займатися. По-перше, я вчора навіть монтувала відео з річки, і мені було неприємно. От я за себе зараз кажу, я уявляю, як вам це вуха різало. От як не вистачає кисню, ну що це таке, ну скільки це ще буде? Ну, прийшов час сказати, стоп, роби щось з цим, а не так, ай-яй-яй-яй. Я не та людина, яка любить там, щоб мене там пожаліли або ще щось. Хоча інколи кожна людина, ну, хочеться цього. Але ні, не завжди і не кожного дня. Тому треба одягатися як слід для того, щоб займатися. Буду починати не сьогодні, бо наділа ж не ту ковтинку, шкода, і каву купити шкода, бо заляпаю, займатися шкода, бо забрудниться. Так, все. Завтра починаємо, мої дорогенькі. Як то кажуть, треба не чекати, коли все закінчиться, а треба сьогодні брати і щось робити, і змінювати своє життя. Тому що ми є наше оточення. Я когось оточую, хтось мене оточує. І потрібно ось так от якось так. А, до речі, знаєте, що хотіла вам сказати? Вчора ввечері гортала на Ютубі, як він, головна сторінка. От.
І що там було? Назви відео. І там пишуть: найкраща пасочка від моєї мами. Так пекла паски моя бабуся. Найсмачніша паска від моєї матусі. І я вам казала, що я буду пекти рецепт, ну, паску за рецептом моєї матусі. І знаєте що? Якось так тепло на душі стало, тому що немає такого паска від відомого там якогось кулінара або пекаря, або ще там щось, а від родини, якісь такі родинні традиції, не цінності, бо це трішки інше, от традиції, те, що ми беремо від своїх мам і те, що від бабусь, воно найсмачніше, тому що це було в нашому дитинстві, це було від наших самих рідних людей. І якось перший рік, коли я таке бачу, у всіх паска або від мами, або від бабусі. Приємний такий момент. І подивилася, до речі, що там інгредієнти, які потрібні, майже всі однакові. Дріжджі, цукор, сметана і так далі, молочко, борошно. У всіх однаково яйця, у когось 5, у когось 6, у когось там на літр молока, у когось на пів літра молока. Ну, тобто майже однакові, але у кожного вона смачна. Ось ти де, білка. А я тебе в парку шукала, а ти тут? Така гарнюня. А, ти що з нами граєш? Привіт! Побігла. Так, зараз мені ще потрібно буде зайти в сільпо. Закінчився рис. Потрібно буде купити рису. І подивитися якісь тиндики, мендики. Так, заходимо в сільпо. Зараз я подивлюся, ранкова кава 25% діє з 8 до 12. О. Так, беремо. Ідемо. Іди сюди. Не за покупками. Так. О, а може тут є оті пляшки? Ні, тут немає. Тут. О, якась є. Щось типу того, бачите? А скільки вона коштує? Ой, дівчата, тут на підлогу треба впасти, щоб подивитися, скільки вона коштує. Але за якістю, ну, дуже відрізняється те, що я... Добрий день, вітайте. Боже, я сьогодні куди не піду, кругом знайомий, бачу. Супер. Так, зараз на підлогу впаду, ви подивитесь ціну. Ну, і ціна, бачите, є ще чорна. Ось така. І... така. Так, сьогодні я колись купувала такий рис, мені сподобався. Зараз я вам покажу, і ще і ціна тижня йде. Довгий я купувала, щось він мені, ну ніяк. Ну, можливо, то я хазяйка, знаєте, ще та. Але з цим рисом я якось так нормально домовилась, тому дивлюся, ще ціна тижня, то, мабуть, я його куплю. Згадала, ось такий довгий я купувала, теж зараз іде ціна тижня, але щось він у мене такий. То був не мій рис, розумієте? Так, хліба, 14, скільки де? Ну, майже 15 гривень. Ні, щось він, ну, дуже вже кирпичиком став, до 6.05, та ні. Не вірю, щось він дуже такий черствий. Нехай подивлюсь, може там сільповипічка є. А, ось свіжі привезли батони, тут можна повибирати.
А може я на хлібзавод краще? Ото краще. Правильно. Так, що ще? Це бачите, чому погано зранку ходити? Тому що свіжої випічки ще немає. От, треба буде зачекати. Так. А що ще мені треба? Дівчата, більше нічого і не треба. А просто ходити, щоб ототинятися, я не хочу. Пішла, взяла, що хотіла. Тільки те, що потрібно мені. Якщо комусь щось цікаво, то кажіть. А мені знаєте, що цікаво? Так мені ж дійсно цікаво. Але то я завтра піду на базар та подивлюся у наших бабусь або дідусів зелень. Тому що, ну, взимку я ще розумію купувати так, а так ні. Так, добре. Зараз. Ой, це як хтось інколи щось каже, і ти наче не звертаєш увагу, а потім ти весь час потім це контролюєш. І так, передбачення від Сільпо. О, дивіться, яка краса. Так, верхівки пасок будуть ваші і не тільки пасок. О, я ж кажу, треба завжди собі вірити в себе і так далі. Так, ідемо далі. Інколи так буває, що коли я роблю огляди і показую, що я замовляла, і мені дівчата пишуть, а якого виробника і ще щось. Дівчата, я зараз показую. Робіть, будь ласка, скріншоти, тому що не завжди буває зручно потім в наступному відео знов повертатися, як то кажуть, до цієї теми. Таку футболку я замовила, якщо кому цікаво, робіть скрін. Така ковтинка. А штани вони без малюнку. О. Ну, я зараз тоді поставлю скріншот з замовлення на штани. Так, вже приміряла, але подивилася, що я не тією стороною показувала ковтинку. Зараз я в цій ковтинці. Дівчата, якщо, то робіть скріншот. Тому що я більше не буду повертатися до цієї теми, я вам вже казала. От. Вона така, як еластан. На дотик дуже приємна. І штани. Є тут кишені. Знаєте, що хочу сказати? От як для дому, то це гарний такий варіант. І виходить дешевше. Ну, мені подобається. І штани. Тканина приємна. Вони тут не завужені і не широкі. І так. Приємно, до речі, капці в мене теж підходять сюди. От. Якраз нормально. Приємна тканина на дотик. І знаєте, що хочу сказати, що цю ковтинку, мабуть, теж можна буде одягати під піджак, під щось, під курточку. Мені вона сподобалась. Там ще була біла, але біла якось не дуже, а ця мені чомусь так зайшла. І зараз поміряю, де вона там, ось таку футболку. Ну, майже я якось зливаюся з нею, але це я брала для дому теж, під шорти, не під ці штани. Хоча ось така у нас сьогодні з вами примірочка. Ось такий сьогодні у мене ранок. Я буду виправлятися так пізно, я відео вже не буду завантажувати. А останні два рази це в мене була вагома причина, чому я так робила. Тому, знаєте, таке враження, що тіло як наче дихає і для дому.
І якщо навіть хтось так зненацька зайшов, там, чи сусіди, чи ну, по-різному у нас буває, то ну, ці кишені ось така у нас з вами прем'єрочка. Я подивлюсь, якщо є така чорна футболка, бо я не дивилася, то я замовлю обов'язку. Ось так, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.